Всім привіт! Мене звуть Антон Юхименко, та я радий вітати вас на своєму каналі. У цьому випуску я продовжу розповідати про об'єкти зони відчуження, які ще можна відвідувати у рамках організованих прес-візитів. Та, звичайно ж, покажу їх актуальний стан на момент травня 2023 року. І відразу хочу попросити вас залишити коментар та вашу думку після перегляду даного відео. Та натиснути, звичайно, на лайк. Адже це допоможе просуванню. Якомога більше людей зможе подивитися на зону відчуження в її теперішньому стані. Також хочу подякувати всім своїм патронам за донати, адже завдяки цій допомозі я маю змогу знімати цей контент та продовжувати їздити у зону. Попередні два епізоди були англійською мовою, але після опитування в своєму інстаграмі, до речі, посилання на нього ви можете побачити в правому верхньому кутку, я вирішив озвучити цей епізод українською. Тож, поїхали! Стоп! Ще декілька слів тоді про проект, у рамках якого я наразі знімаю. Воєнний Чорнобиль – саме так називається наш спільний проект з Державним агентством України з управління зоною відчуження – носить за мету ознайомити загал з наслідками окупації зони відчуження у період лютого-квітня 2022 року та показати, як змінюється ця територія за відсутності активного відвідування. Як відомо, до лютого 2022 року туризм у Чорнобильську зону був дуже популярним напрямком у багатьох вітчизняних та зарубіжних туркомпаній. Наразі я навіть не хочу робити будь-які прогнози, чи буде взагалі відновлення хоча б якогось відкритого відвідування зони, бо зараз можливо сюди заїхати тільки співробітникам підприємств, представникам преси та, звичайно ж, військовим Збройних сил України. Зона була та залишається закритою, але зараз потрапити сюди стало ще важчим. Завдяки проекту люди зможуть познайомитися із зоною навіть на відстані, та хоча б трохи побути віртуальними учасниками моїх подорожей, а я буду вашим персональним супроводжуючим. Навіть з мого предостаннього візиту сюди, який був у березні, вже є зміни з деякими об'єктами. Тож фільмування цих змін я вважаю вкрай необхідним, хоча б задля збереження пам'яті в історії. Але до цього повернемося у наступному випуску. Сьогодні поговоримо про дугу. Колись один із найсекретніших об'єктів Радянського Союзу, ЗГРЛС-Дуга-1, або так звана 5Н-32 «Захід», була створена для включення до протиракетного та ядерного щита потужної супердержави. Протягом періоду гонки озброєння СРСР збудував 3 такі антени, принаймні, як заявлялося публічно. Експериментальний об'єкт «Дуга-Н» розташовувався під Миколаєвом, це Україна. Військова частина із 1500 особовим складом під Чорнобилем, що називалася комплексом ЗГРЛС-Дуга-1, також в Україні, приймальний антенний комплекс у селищі Великий Картель під Комсомольськом на Амурі, це вже Росія. На сьогоднішній день всі антени розібрані, за винятком ЗГРЛС Дуга-1. Унікальна конструкція антени була здатна виявляти повітряні цілі на заході від 900 до 3000 км. Технологічна конфігурація комплексу складалася з двох антен та допоміжної системи «Круг». Сам радар будувався за принципом фазованої антенної решітки. У серці військової частини знаходився командний центр керування радарною установкою, а також навчально-тренувальні центри, які забезпечували належну підготовку офіцерського складу. Частиною командував полковник Володимир Мусієць. Антени ЗГРЛС-Дуга-1 насправді мають загальну довжину приблизно 700 метрів. Низькочастотна велика антена мала висоту 150 метрів, а високочастотна мала – відповідно 90 метрів. Пристрій працював у частотному діапазоні від 5 до 28 МГц. Допоміжна система повертально-нахилового зондування «Круг» призначалася для виявлення стратегічних бомбардувальників. З різних джерел можна зробити висновок, що вибір місця для будівництва антен також не був випадковим, адже наявність потужного джерела енергії у вигляді будівництва Чорнобильської атомної електростанції могло забезпечити живлення всього комплексу антен ЗГРЛС-Дуга-1. Інформація сумнівна, але, тим не менше, можна сказати, що витрати на споживання енергії становили приблизно 30 МВт, а оціночна вартість об'єкту перевищила 7 мільярдів радянських рублів, що майже вдвічі дорожче обійшлося Радянському Союзу, аніж будівництво ЧАЕС. Досягнення СРСР неоднозначно сприймається, адже фактично оборонне відомство споживало найбільшу частку бюджету великої супердержави. Перше експериментальне включення на об'єкті відбулося в 1980 році. І лише в 1985 році ЗГРЛС-Дуга-1 вступила на бойове чергування, пройшовши складний шлях модернізації обладнання та пуску налагоджувальних робіт. З різних джерел є дані, що антенний комплекс не пройшов державні випробування, що фактично викликало багато питань щодо доцільності такого дороговартісного будівництва радару.
До наступної стадії модернізації комплексу, яка розпочалася в 1986 році, діапазон частот ЗГРЛС Дуга-1 співпадав з роботою авіаційних систем, що викликало багато обурення з боку європейського співтовариства. Проблема була вирішена після модернізації, але аварія на ЧАЕС у квітні 1986 року поставила остаточний і жирний хрест на подальшій роботі системи. Військова частина була розформована у 1988 році, а частина обладнання була вивезена на антенну станцію під Комсомольськом на Амурі. Сучасний стан антенного комплексу досить задовільний, тож є всі шанси, що він ще довго буде стояти над чорнобильськими лісами. Але, звичайно, все покаже час. Сподіваюся, що відео та інформація були цікавими. Тож попрошу залишити коментар під відео та обов'язково лайкнути його. Якщо ви не підписалися на мій канал, обов'язково зробіть це прямо зараз, бо далі буде цікаво. Дякую всім за перегляд, побачимося у зоні.